Я його спитала на першій зустрічі, коли його побачила, чому ти тут. Після цієї зустрічі я зрозуміла все. Він сказав, тому що це правильно. І тому що він не може дивитись на геноцид, який відбувається. Ти помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і навіки. Він вчив українську мову, я його вчила розмовляти. І він спитав, чи я стану його дружиною, я відповіла, що так. Потім я спитала, де моє кільце, він сказав, що хоче попросити українською мовою дозволу мого батька. Мені здається, це багато що пояснює. Бо закон твій наука для мене, нехай осоромляться горді, бо неправедно чинили. Веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо твоє є царство і сила. Ідіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, царя і Бога нашого. Але... And Ukrainians, we will honor him and we will honor every man, every soldier, we will remember. I will never forget. My children will never forget. Children of my children will never forget. We will honor all of them. Любний, а душу від нас почила гроба свого Христофора, Василя справ. Тиму, не покидай мене до кінця, чим виправить молодший путь свою. Від всього українського народу прийміть, будь ласка, цю грамоту від головнокомандувача Збройних сил. Я в чужім краю, хто ж ми буде брати?